Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Дозвольте сьогодні зосередити увагу на філософських поглядах, уявленнях та вченнях українського філософа Михайла Казачинського. Михайло Казачинський. Український письменник, педагог, філософ, церковно-освітний діяч 18 століття. Навчався в Києво-Могилянській академії, учителював в Сербії, був професором, префектом Києво-Могилянської академії, ігуменом Гадяцького та Слуцького монастирів. Написав драму «Благоутробіє» Марка Аврелія 1744 року, панегіричні вірші, текст лекцій з філософії латинської мови. Онтологічні погляди Казачинського – онтологічним поглядом Казачинського властиве визнання творення світу Бога. Він схилявся до пантеїстичного ототожнення Бога і природи. І термін «природа» Казачинський трактував у значенні «продовження», «продовжувати». Звідси термін «природа» використовується у значенні продовження Бога, який є творцем природи. Речі, що нас оточують, називаються тварю, тобто створеними і виступають як породжена природа. У Казачинського природа збігається з матерією, сукупністю усіх речей. Пантеїстичні та деїстичні думки дозволяли Михайлу Казачинському розмежовувати теологію і філософію. Як філософ Казачинський виходив з того, що поняття «тіло» і «матерія» не тотожні. Тіло є субстанція, а матерія – лише одна із суттєвих частин субстанції. Отже, матерія і субстанція співвідносяться як частина і ціле. І в цьому значенні вони тотожні. Матерія субстанційна, а субстанція матеріальна. Казачинський рішуче виступав проти проголошеної Арістотелем визначальної ролі форми стосовно матерії. Він вважав, що матерія і форма поєднані між собою. Тут діє необхідність, як закономірний зв'язок матерії та форми. Казачинський обстоював активність матерії і заперечував протиставлення небесної та земної матерії. Матерії властива зміна, рух, спокій та час. Вони взаємопов'язані між собою. І коли предмети позбавляються цих атрибутивних властивостей, то зникають і самі речі. Гносеологічні уявлення Михайла Казачинського пов'язані з визнанням об'єктивного існування світу та сенсуалістичними поглядами Джона Лока. Казачинський заперечував існування вроджених ідей. Вродженими для людини за Казачинським є тільки відчуття, уявлення
мислення. Методологічні позиції Казачинського полягали в обґрунтуванні двох ступенів пізнання навколишнього середовища – чуттєвого та раціонального. Він надавав великого значення науковому пошуку, підтримував геліоцентричну систему Коперніка, вчення Галілея та інших природознавців. Проблема людини розглядалася Казачинським з боку етичних поглядів. В обґрунтуванні цих поглядів і уявлень він посилався на передуючу філософську та етичну думку. Мета людини – природне щастя, яке досягається шляхом боротьби за свої природні права, зокрема право на життя, право свободи совісті, право приватної власності, право вибору. З останнім пов'язана проблема свободи, адже свобода є не що інше, як можливість вибору. Щастя людини полягає у здоров'ї тіла та духу, добробуті, любові до інших людей та до Бога. Проблема суспільного розвитку Проблеми суспільного розвитку розглядалися Казачинським з боку пошуку першооснов і рушійних сил розвитку людини як суспільної істоти. Природне щастя є основа і мета всіх людських вчинків. Людьми рухає прагнення природного щастя, яке полягає не у володінні природними їжа, одежа, житло тощо, чи штучними, які допомагають людині в житті, благами, хоча вони і потрібні. Природне щастя також не можна зводити тільки до чуттєвої насолоди, влади, вельможності, почесті й слави. Суспільство має забезпечити людині такі умови існування, які будуть сприяти забезпеченню здоров'я, добробуту, взаємоповаги та любові до людей, до світу, до Бога. Аксіологічні позиції Казачинського полягають у тому, що найвищою і найважливішою цінністю людини і людства є Бог як першооснова і рушійна сила Всесвіту. З іншого боку, людина є найвище творіння Господнє, і тому Бог шанобливо ставиться до неї. Тим більше сама людина мусить шанувати саму себе, власними зусиллями будувати своє природне щастя. Праксіологічні орієнтири Казачинського. Значної уваги Михайло Казачинський надавав втіленню життя етичних ідеалів людства, які він розробляв, спираючись на потреби та інтереси своїх сучасників. Висновки до поглядів, уявлень та вчень Михайла Казачинського. Перше. Казачинський схилявся до пантеїзму, деїзму, виступав проти протиставлення небесної та земної матерії. Предметний світ, в якому ми живемо, являється саме органічним сполученням двох матерій.
Друге. У галузі гносеології Казачинський стояв на сенсуалістичних позиціях. Підтримував геліоцентричну систему Коперніка, вчення прогресивних природознавців. Третє. Мета людини за Казачинським – природне щастя, яке полягає у здоровому, у здоров'ї тіла та духу, добробуті, любові до Бога та до людей. Четверте. Суспільство за Казачинським має забезпечити людям природне щастя. П'яте. Найвищою цінністю для людей є Бог, як перша основа і рушійна сила Всесвіту. Разом з тим, людина мусить шанувати себе і власними зусиллями будувати своє природне щастя. Шосте. Казачинський дотримувався етичних ідеалів людства і прагнув втілення їх у життя. Нарешті загальний висновок. Монтескьє, Шарль Луї, Вольтер, Вольтер, Марі Франсуа, Арі де і Казачинський були борцями за гармонійне поєднання субстанційних та атрибутивних властивостей всіх людей, за їх поважливе ставлення до Творця всього сущого і до самих себе. На цьому зупинимося. На все добре. До наступної зустрічі.